Пані та панове, президент України Володимир Зеленський. Доброго дня. Пане президенте, вітаю. Коротке вступне слово. Вступне слово. Сьогодні було дуже багато різних вступних слів. Дуже дякую. Я думаю, найголовніше сьогодні подякувати вам, шановні представники медіа, журналісти. І ви знаєте, я думаю, що це дуже важливо, те, що ви зробили впродовж цього року. Українці, наші незламні журналісти, хочу їм всім подякувати. Велика сила, потужність, те, що ви привнесли для міцності нашої держави. Воювали Збройні Сили, всі оборонці, воювали звичайні люди, всі народ України, і ви, і все це дійсно армія, і всі ви представники наших західних друзів, партнерів. Я хочу вам подякувати. Я, напевно, я впевнений, що ви ще не знаєте, що ви зробили для нас в День перемоги. Я думаю, що все це відчуття обов'язково прийде. Низький уклін вам за те, що ви говорите про Україну. За те, що весь світ знає про Україну, не забуває, завдяки цьому допомагає бути нам міцними і бути нам незламними. Тож лютий такий місяць і рік. Рік незламності. Я вам дійсно дуже дякую і хочу подякувати вашим колегам, яких, на жаль, немає, а і вже не буде. Вони загинули в Україні. Є такі люди, представники вашої важливої професії. Я думаю, що, напевне, було б справедливо дуже вшанувати журналістів хвилиною мовчання, тих, хто є в нашій пам'яті. Нам всім це важливо, і їм важливо. Дуже дякую. Я думаю, без зайвих слів ми можемо починати говорити, спілкуватись. Справді, давайте починати говорити, спілкуватися. Не забувайте піднімати свої таблички і все одно представлятися, коли вам нададуть слово. Крістіан, будь ласка, CNN. Mr. President. Пане президенте, дякую за те, що відповідаєте на запитання. Пане президенте, цікавить у часових графіках, адже сьогодні є річниця, і ви зверталися до власних збройних сил, і ви казали, що перемога буде цього року. Ну, ви чули, західні друзі, західні партнери кажуть, стільки буде допомагати, скільки цього потрібно. Ви знаєте, що росіяни кажуть, що час грає на їх руку. Чому ви думаєте, що перемога може бути цього року? Як ви очікуєте, чи аналізуєте ці слова «буде»? Будемо допомагати скільки треба. Дуже дякую за запитання. Ви знаєте, я дійсно дуже хочу і вважаю, якщо кожен з нас, партнер, ми всередині нашої держави, так і будемо залишатись міцним кулаком. І якщо наші партнери об'єднані заради нашої перемоги, бо це перемога цінностей, якщо вони витримують всі свої слова, терміни. І це не просто буде бла-бла-бла, я в це вірю. Я вважаю, що ми змогли бути партнерами потужними, і є докази цьому. Тож, якщо всі ми зробимо свою домашню, важливу домашню роботу, я дуже широка спина у нашого охоронця. Так, тож, якщо всі ми виконаємо своє завдання, неминуче нас очікує перемога. Я впевнений, що перемога буде. Я не думаю,
Так, я дуже хочу, щоб цього року. У нас для цього є все. Мотивація, впевненість, друзі, дипломатія. Ви, ми об'єднали всі сили, об'єднали проти цієї, ну, навали. Я думаю, що ні жодна країна в світі не може витримати самостійно проти такої агресивної війни. Ну, напевно, Сполучені Штати могли би, але, на щастя, у них немає кордонів з Російською Федерацією. Але тим не менш, це кілька держав в світі, і Україна протистоїть не сама. Не сама, нам допомагають друзі за спільні цінності, щоб далі ця війна не пішла, щоб далі ця агресія не пішла. Ну, ось і все. Ми точно розуміємо, чого хоче Путін, чого хоче Кремль, чого хоче військово-політичне керівництво Російської Федерації. Тож, дуже важливо, щоб кожен з нас сфокусувався і просто кожен на своєму місці працював. І все. І тоді буде перемога, бо на нашій стороні правда. І діти, яких ми любимо, і дуже жалко, коли ми їх втрачаємо на фронті. Нам так. А вони кидають всіх і не рахують смерті. Це їх вибір. Дякую. Будь ласка, ICTV, Оксана. Добрий вечір, пане президенте. По-перше, я хочу подякувати вам за ваш приклад незламності, стійкості і віри. Ми всі віримо в перемогу. Але зараз багато міжнародних експертів говорять про те, що вже почалась війна на виснаження. І припускають, що в жодної зі сторін не вистачить ресурсів для того, щоб була очевидна перевага на полі бою. І доведеться сідати за стіл перемовин. Як ви уявляєте ці перемовини і що саме для вас остаточна перемога України? Ви знаєте, я просто не думаю теоретично, як можуть пройти ці перемовини і що це таке. Ми робимо конкретні кроки. Україна ініціювала формулу миру на G20, хоча так хотілося, щоб було дійсно вже в всьому світі G19. Тим не менш, ми презентували формулу миру там крок за кроком, як ми бачимо. І там результат, те, що зробила Росія тут, і як це впливає на все, не тільки на нашу безпеку, да, тому що є різні кризи, які викликані агресивними кроками Російської Федерації. Ви знаєте, окупація атомної станції Запорізької в Енергодарі, так само, як і блокування моря, і всіх ланцюжків food security і так далі. Ви знаєте всі ці пункти. І тому... Що я можу вам сказати? Ми запропонували кроки. Сьогодні ми бачимо зацікавлення в виконанні цієї формули миру і підтримці. Я хочу подякувати державам також за те, що вчора, ну, точніше сказати, вночі 141 держава на Генасамблеї ООН підтримала наші мирні ініціативи. А наступним кроком я бачу залучення as much as possible, да? Як то кажуть, держав для першого установчого саміту. Хочеться, щоб він був результативним. Хочеться дійсно додавити, дотиснути і добити, щоб він був там, де буде велика кількість держав світу. Я працюю разом з нашою командою і з партнерами над тим, щоб все ж таки були держави, не тільки ті партнери стратегічні наші, які нас підтримують. У будь-якому випадку з перших днів, хвилин, секунд цієї неспровокованої війни. І ми над цим працюємо, щоб були представники з різних континентів. Ми працюємо над тим, щоб була Латинська Америка. Я б дуже хотів, і ми робимо відповідні кроки, щоб представники Великого Африканського континенту були залучені до формули миру і до цього саміту. Також ми працюємо, якщо чесно, я б хотів би, щоб була Індія, хотів би, щоб був Китай. Так, і це правда. Наше завдання – залучити абсолютно всіх і показати світу. Ось вона повага до територіальної цілісності, до статуту ООН, до життя, до права людей жити. І я вважаю, чим більше країн ми залучимо з усіх континентів світу, тим більше буде наша потужна підтримка. І ми зробили так формулу миру, знаєте, ми зробили
я вважаю дуже демократично, як все, що робиться сьогодні в Україні. Підхід дуже простий, щоб було менш ризиків зменшення держав, які будуть нас підтримувати. Тобто держава та чи інша може підтримати один пункт в цієї формули – ядерна безпека. А вже ж, будь ласка, безпека довкілля. Скільки всього замінованого, ви це прекрасно знаєте. І все це ми бачимо, і результат цього. Так, і тому там багато різних пунктів. Ми це запропонували. І там є фіксація миру або кінця війни. І там є цей пункт. Він дуже важливий, тому що нам потрібні гарантії безпеки. І це потрібний пакет безпеки для України, українців. І вже ми бачимо, що це війна, яка... має такий великий вплив, тож гарантія безпеки для всієї Європи. Ось що я розумію. І тоді, коли є виконання, а значить і повага до міжнародного права, і просто до людей, України, і якщо це буде виконуватись, все одно ми дійдемо до дипломатичної фіксації кінця цієї війни. Але до того моменту треба виконати всі пункти поваги. Дякую. Далі, будь ласка, от мексиканське телебачення, перший ряд. Wait for your mic, please. Wait for your mic. Зачекайте на мікрофон. Ви згадували про резолюцію ООН, там понад 40 країн висловилися за виведення росіян з території України. А що ви би сказали меншості країн, які не підтримали цю резолюцію? А от чи, власне, вирішили ігнорувати, тобто утримувалися від голосування? Ви знаєте, напевно, щоб зрозуміти, що таке війна, наслідки війни і втрати. Бо не тільки втрачаєш територію, з території ти втрачаєш людей, живих. І, напевне, якщо ти не воюєш і нікого не втрачав, напевно, дуже складно до кінця зрозуміти, що відбувається, і який це біль для кожного і кожної. І тут складно, знаєте, донести цю інформацію. І завдяки цьому ми з вами працюємо щоденно, для того, щоб не через війну розуміти наслідки війни. Розумієте? Бо це боляче. І це слабка позиція. Знаєте, бути десь там на відстані і казати, ми не впевнені, що таким чином, а яким чином? Невже треба обов'язково війна і втрати, війна і катування, війна і гвалтування? Невже це повинно прийти в кожну домівку світу, щоб люди вже оцінили наслідки цієї кривавої війни? І думки не такі розумні, а трішки хворі. Керівництво Російської Федерації. Невже це потрібно? Тому і є дипломатія і журналістика для того, щоб це донести. І дуже складно. Складно доносити тим, хто проти. Ми над цим працюємо. Але є 6 країн, що проти. Але дивіться, ми це робимо. 141 країна за. Там повага до суверенітету і територіальної цілісності. Там є це. І це вже відповідь, як ці країни ставляться до того, що у тебе є війська агресора. В цій підтримці є відповідь. Так, вони повинні вийти з вашої суверенної території. Так, і як працювати з іншими, ми працюємо. Я вважаю, що Україні дуже потрібно робити кроки вперед на зустріч до країн африканського континенту. Я вважаю, що ми дуже погано працювали довгі-довгі роки. Ми не звертали увагу. Я так вважаю. Мені здається, це велика помилка. Тому і прийнята спеціальна програма в Україні розширення посольської присутності в регіоні, а також подивіться наші Grain from Ukraine і інші ініціативи щодо food security. Ось що потрібно робити. Щоденні інвестиції в мир. І я вважаю, що ми прогавили цей час довгі роки з початку нашої незалежності, і тому зараз ми воюємо за незалежність. Все це не випадково. Тобто міцного кулаку партнерів України не було до цієї війни. І це правда. Я щасливий, що зараз він є. Але він не повністю. Ви знаєте, когось не вистачає на цій руці об'єднаної підтримки. І я кажу вам про кого? Я кажу про африканський континент. Латинська Америка, вона дуже важлива. І я дуже хотів би зробити
конференцію, я хотів би зробити зустріч, саміт країн Латинської Америки і України. І ви знаєте, як мені складно виїжджати з держави, але спеціально на цю зустріч я поїхав би. Я б зміг би їм донести, їх медіа, їх суспільству. Знаєте, корона не впаде, у мене її немає. Я готовий йти на зустріч. Наші дипломати йдуть на зустріч. Ми готові пахати 24/7. Скажіть, де придбати ще години, ми це зробимо. І ці кроки потрібні. І саме так потрібно було працювати 30 років. На жаль, що саме війна штовхнула нас до такого процесу. На жаль, але це правда, ніхто не очікував, що від сусіда, від Росії буде таке. Бажання знищити нас повністю. І тому це не виправлення помилок, ні. Я звертаю увагу, що у мене немає питань ні до кого. Я не хочу займатися сьогодні цією частиною минулого. Я дивлюсь вперед, тому нам потрібна тотальна підтримка світу. І ми переможемо. І ми над цим працюємо. І цей діалог, він абсолютно справедливий. А діалог з багатьма державами. Ми працювали над об'єднанням країн Європи, так, там різні, не тільки країни Європейського Союзу, є інші країни, є країни з різним статусом, нейтральним тощо. Ми працювали, щоб змінити цю нейтральність на ненейтральність до війни. Це також дуже важливі речі. І ми над цим працювали багато, щоденно, і ви над цим працювали, і Збройні Сили, тому що перемоги на полі бою дають впевненість. Ніхто не любить лузерів. Як би це не звучало страшно, але це правда. Всі хочуть бути переможцями. І ось і все. І треба всім пахати. Всередині держави, зовні. Єдиний шанс. Єдиний шанс, як перемогти. Thank you so much. Колеги з Yalta European Strategy, сер Джефрі Найс, можливо, маєте запитання. Перший ряд, будь ласка. I need a microphone. Yes, you do. Thank you very much. Mr. President, пане президенте, those fighting for your country led by you, боротьба за вашу державу, яку ви очолили, вас вознесла до вершин моральності і правди, з яких ви можете просити про допомогу західні країни, але їхня боротьба за підзвітність, за воєнні злочини не зовсім ефективна і натомість дуже-дуже повільна. Чи будете ви обстоювати необхідність реформування цих систем? Тому що це в інтересі вашої держави. Чи будете ви наполягати на якомога швидшому визначенні того, де саме моральна правда і кривда у цій ситуації? І, пане президенте, також, чи будете ви наполягати на тому, щоб механізми відповідальності за воєнні злочини якомога швидше були розроблені українцями в Україні українською мовою? При цьому пам'ятаючи, що держави, які вас підтримують, якби вони опинилися у вашій жахливій ситуації, вони би саме цього і вимагали для себе. Дякую. Дякую за запитання. Ну, напевно, складно відповісти на ваше запитання. В ньому були майже всі відповіді. Дякую. Воно глибинне це питання, дуже ризиковано. Пункт такий, що до справедливості у нас є формулі миру. Це наше бачення, як ми це бачимо і що ми збираємось робити. Щодо інституцій зараз, початку про трибунал, це важливо. Всі кроки починаються з політичного об'єднання, політичної підтримки. Так, майданчик Організації Об'єднаних Націй, може, він не універсальний, але тим не менш
такого майданчику, де було більше держав, яких можна об'єднати політично, я поки що не бачу, із робочих майданчиків. І на цьому майданчику ми можемо підтримати створення спеціального трибуналу за злочини Російської Федерації, за агресію Російської Федерації. І також ми працюємо над створенням спеціального механізму щодо компенсації всіх збитків, завданих агресією Росії на території нашої держави, нашій державі і нашим людям. Це велика робота, і ми працюємо, повірте, дипломати, Офіс Президента, Костін, Єрмак, Кулєба, всі працюють, Генеральний прокурор, його офіс, всі працюють абсолютно щоденно, щоб це запрацювало. Це складний механізм, дуже складний, всі, якщо чесно, в більшості своїй держави бояться створювати трибунали, бояться думати про це, і ви розумієте чому. Тому що різна відповідальність. Але перед тим, як щось запровадити в себе в державі, вам потрібна така політична воля, об'єднання. І знов таки ООН тут, United Nations, very useful. Да, тому що там, в принципі, будь-які держави, будь-які уряди, будь-які лідери отримують політичну підтримку цього процесу. Ми над цим працюємо. Впевнені, що резолюції будуть підтримані, проголосовані. Окремо над цим ми працюємо з деякими державами, яких ми бачимо в питанні трибуналу, тому що вони мають фаховість і досвід. Ми бачимо тут лідерство їх. Скажу вам чесно, це Голландія, ми працюємо з Марком Рютте, ми працюємо з Ріші Сунаком, з Великобританією і з іншими державами. Ми думаємо щодо механізму компенсації, вже є перші кроки у Сполучених Штатах Америки. І наші балтійські друзі дуже-дуже потужні. Ну, чесно кажучи, Балтійська трійка та Польща, вони у всьому нас підтримують. Що б мене попросили? Ми дурниць не просимо, це правда. Але тим не менш, над цим ми працюємо. Чому так складно? Тому що, в другій частині відповідаю на першу частину вашого запитання, тому що інституції створені давно. Інституції в більшості своїй не проходили такі випробування такою агресією. І немає такого досвіду, тому що вся ця, знаєте, бюрократична система, вона не дає відповідь, так коли ж, чи буде справедливість, і коли вона можлива. І це дуже складно, бо люди, які втратили домівку або життя людей, держави, які втратили території або своє населення, економіку, все майже, так? Вони хочуть зараз, саме зараз, і щоб була справедливість. І це справедливо, що вони хочуть справедливості. У нас є конкретні приклади. Ми займались полоненими. І Богданов, і Андрій, вони щоденно займаються полоненими. Для нас дуже було важливо побачити стан. Що з нашими хлопцями? Що з нашими дівчатами? Ви знаєте, що в якому стані складні? Там були катування, Червоний Хрест. Ось вам, будь ласка, міжнародна інституція. Вони не змогли добитися і побачити, і перевірити стан. Чи вони універсальні? Ні. Чи вони наполегливі? Ні. Наполегливі хто? Були ми. Ми тиснули і на них, і на ворога, і на посередників, і на всіх, щоб витягнути наших хлопців та дівчат. Але все одно до цього моменту доступу до полонених немає. Я говорю вам зараз, цей рік full-scale war, but ми говоримо і повинні не забувати, війна починалася в 2014 році. А що з тими людьми? Що там? 125 кримських татарів. Ми знаємо політичних в'язнів. Що з ними? В якому вони стані? Де вони знаходяться? Коли ми повертали моряків, я пам'ятаю, на початку моєї каденції, ми повертали людей і деяких політичних в'язнів. Всі думали, що вони в Москві. Ні. З глибинок Росії тощо вони повертались. Це робота омбудсменів, не тільки України, міжнародних інституцій. Все це дуже важливо. Так само, як OSCE, так? ОБСЄшники. Так само, ми працювали з ними ще в час, скажімо так, спроб нормандського формату.
ми тоді працювали. ОБСЄ повинні верифікувати багато безпекових речей. Було дуже складно. Чому? Ну, немає повноважень. Знаєте, від якої відповіді від багатьох інституцій я втомився? У нас не той мандат. Ось і все. Тобто не універсальний мандат, не універсальний доступ, не універсальна організація, але тим не менш поламали в якийсь момент Організація Об'єднаних Націй на чолі з Гутєрішем. Я йому дуже вдячен. Все ж таки, ми стали всі проактивними, ми їх завели нашу енергію, і це правда. Гутєріш приїжджав, він працював, і разом з турками посередництво зробили, і зробили цей коридор. І все ж таки наше зерно, і воно поїхало, і це важливо. І тому наполегливість і змінювати інституції. Ну, скажу вам відверто, я дійсно вважаю, що ця війна, вона показує слабкі місця в Україні, в наших інституціонально, показала в ЄС, у Європі, на континенті в цілому, і а вже ж в міжнародних інституціях. І як їх змінювати? Інша безпекова інфраструктура точно прийде з перемогою в цій війні. Давайте когось із українських ЗМІ, LB.UA, центральний ряд, будь ласка, Олеже. Дякую, добрий день. Пане президент, ви вже згадали про Китай, згадали про його позицію, яка, очевидно, не зовсім проукраїнська. Цього тижня Китай запропонував свій так званий мирний план. Дякую. І при цьому ми бачимо певні, ну, дії Китаю не на нашу користь, зокрема в Генеральній асамблеї ООН, а також є заяви американських офіційних осіб про те, що Китай може постачати зброю Росії. Як ви оцінюєте цей мирний план, який запропонував Китай, і як ви загалом оцінюєте позицію Китаю, і чи можемо ми змінити цю позицію? Мені здається, що це був не мирний план Китаю, мені здається, що це була не резолюція, не декларація, а це не інфраструктура для чогось. Мені здається, що Китай показав свої думки з приводу цього. І я вже один раз сказав про це, що я вважаю, що те, що Китай почав говорити про Україну. І я вважаю, що це дуже непогано. І питання, що йде за словами. Так? Тому що ми з вами люди, ну, у час війни ми повинні розуміти, слова словами, всі щось говорять. Питання в кроках. А особливо важливо, до чого вони ведуть, призведуть, який результат для нас. Перш за все, для нас, бо він говорить там про нас. Китай там говорить про нас. Що я можу сказати? Територіальна цілісність там співпадає. Я вважаю, що там є повага до територіальної цілісності. Там не вказано, до якої країни, але порушена територіальна цілісність нашої держави. Там говориться про ядерну безпеку, мені здається, дуже важливо. Це співпадає з інтересами світу і нашої держави. Якісь пункти є, які зрозумілі мені, те, що вони сказали, якісь думки. Є думки, з якими я не погоджуюсь. Весь світ, мені здається, не погоджується. Але тим не менш, це вже щось. І я вважаю, що правильно думати, що якщо там вже є думки, які так чи інакше співпадають з повагою до міжнародного права, до територіальної цілісності і якихось безпекових речей, і я вважаю, що ми повинні це в нормальному сенсі слова використовувати і нехай в цьому пункті попрацювати з Китаєм. Чому ні? Наше завдання – зібрати всіх, щоб ізолювати одних. Ось наша з вами задача. Запитання наступне з Азербайджану, будь ласка, Баку ТВ. Вітаю, пан президент, азербайджанський журналіст. Як ви можете оцінити підтримку вашої держави пострадянськими країнами, зокрема Азербайджан, у минулому році? На які реформи чекаєте ви першу чергу в Україні після перемоги у війні? Які конкретні кроки ви зробите зовнішній та внутрішній політиці? Пан президент, мой син просив з вами зробити селфі. Можливо?
Можливо. Почнемо з дитини. Я зрозумів все головне, а потім питання. Ну так і є. Колеги, але це поганий приклад, так більше не робіть. Дякую. Як я можу оцінити дії або підтримку Азербайджану? А відповідь у вашому запитанні. Я вважаю так. Якщо азербайджанський журналіст ставить питання українською, він свій вибір між Україною і Росією зробив. Дякую за підтримку. Дякую. Давайте. Що стосується президента Алієва, ми в контакті, ми спілкуємось, вдячні за ту підтримку, різну підтримку, яку він зробив для України. І він поважає суверенітет. Сьогодні це пункт номер один, я вважаю, для нашої держави. Він поважає територіальну цілісність України. Він вважає, що Крим – це Україна. Дякую. Давайте з цією частиною поспілкуємося. NPR, будь ласка, National Public Radio. Thank you. Can you hear me? Now yes. Okay, hi. Hi. Доброго дня. Генерал Мілі стверджує, що з України росіян не можна буде повністю викинути. Чи ви вважаєте, що він правий, і як у цьому контексті може допомогти американська підтримка, продовження американської підтримки? Дуже дякую. Ну, перш за все, ми знайомі з генералом Мілі, знайомі особисто, мали зустріч, я від нього цього не чув. Я поважаю думки військових, а особливо партнерів, які нам постійно нас підтримують, є лідерами підтримки. Якщо дійсно генерал Мілі так думає, напевно, я почув би такі думки. Це перше. Друге, все залежить від підтримки. Тож генерал Мілі, якщо хоче, щоб ми дійсно швидше витиснули ворога з нашої держави, я думаю, він, а від нього це дуже-дуже залежить, він повинен пришвидшити постачання зброї. Перекладачі втратили, на жаль, звук, прохання повинно бути. Перевірити. Що стосується підтримки в цілому Сполучених Штатів, якщо ви не проти, я додам. Я вважаю, найголовніша відповідь – приїзд президента Байдена. Тобто є матеріальні активи, є зброя, і це дуже важливо, і тут залежить і від президента, і від Конгресу, але перш за все від підтримки суспільства. Я бачу підтримку американського суспільства. Я був в Вашингтоні, я бачив, люди стоять з нашими прапорами в кожному віконці. Є американський прапор, є український. Я знаю, яка потужна підтримка Сполучених Штатів, але це про фізичну присутність зброї, фінансів, гуманітарної допомоги, яка дуже важлива у нас. А ось є віра в перемогу. Це був приїзд президента Байдена. Мені здається, це і є головний сигнал. А Мілі не приїжджав. Ми запрошуємо. Далі, будь ласка, Sky News, Дебора. Дуже дякую, Дебра Гейн, Sky News. На вашу думку, чи може Україна перемогти на полі бою? Чи думаєте ви, що врешті-решт доведеться сісти за стіл переговорів, можливо, навіть піти на якийсь компроміс і, можливо, навіть говорити з Владимиром Путіним? І ще маю друге запитання. 20 приблизно країн-членів НАТО збільшили свої оборонні видатки після початку повномасштабного вторгнення в Україну. На вашу думку, чи варто усім членам країнам НАТО збільшувати свої оборонні видатки? Дякую за запитання. Їх кілька у вас.
Так, якщо щось забуду, будь ласка, нагадайте мені всі ваші запитання. Дивіться, мені здається, дуже важливий момент. Багато держав, 20, але в світі їх більше, повірте, хто почав збільшувати свої оборонні бюджети. Дивіться, тут такий у нас з вами комплексне запитання вийшло і буде комплексна відповідь. Як реформувати, поважна людина ставила питання, як реформувати інституційну безпеку в світі? А ви кажете при цьому, що збільшення бюджетів армії. Ось і відповідь. Україна, війна в Україні, почали перезавантаження НАТО. Так, це і є. Всі перевірили і зрозуміли, що системи не вдосконалені, що треба більш потужніші речі. Я не про снаряди говорю. Багато вкладається грошей і виділяється бюджетів на там кіберпростір, захист кібератак, інформаційна незалежність, багато різних речей, дрони тощо, IT, багато новітніх технологій. Всі зрозуміли, що всі не універсальні. Ось що відбувається. Напевно, хтось, прикриваючись цим, і збільшують ще на щось витрати. Я про це не знаю. Але в більшості своїх я вважаю, що це йде реформування стану своєї оборонної системи, security system. І мені здається, це дуже правильні кроки. Що стосується, тому що всі побачили, чого можна очікувати від Російської Федерації. І ось тут ми з вами приходимо до компромісів із столу перемовин. І ось коли всі побачили, подивіться, ніхто не пішов купувати квіти, правильно, всі вирішили купувати зброю і технологію. Тобто всі думають, що щось не те з керівництвом військово-політичним, керівництвом Російської Федерації. Так, ніхто не розвиває бізнес з Росії, а навпаки, вводяться санкції. Ось що відбувається. І іноді тобі може бути боляче через ці санкції, але всі зрозуміли, сьогодні тебе підсаджують на цю трубу газову, а завтра тобі просто буде холодно, тому що одна людина якась подумала, що слухай, а чому б не забрати у тебе ту чи частину територію, бізнес, вплив, тощо, зробити партію в твоїй державі, поставити свого прем'єр-міністра, і мені все одно, думає ця людина, Європейський Союз, Сполучені Штати, Азія, та все одно, я так вирішив, подумала так собі одна людина. І тоді люди зрозуміли, нам потрібна незалежність, не на папері, нам потрібна незалежність вся, максимум, щоб захистити своє суспільство, ось що він може, ось що він зробив з незалежною Україною. Вчорашній товариш в кавичках і сусід. І бачите, ось що відбувається. І тому після цього всього ми з вами повертаємось до першої частини вашого питання. Після того, як всі побачили, як вони вбивають, катують, все це відбувається, незважаючи на те, що всі бачать, вони навіть не скривають атаки, чому ні. Чому б не поговорити про ядерну можливість? Чому б не захопити атомну станцію? Чому б не взяти іранські дрони і не вбивати цивільне населення, на руках якого не автомати, до речі, були, а діти? Все одно. І тоді після цього, після такої картини світу, як ви вважаєте, ми, українці, можемо сісти зараз за стіл перемовин з ось з цим всім? Я не знаю, що це. У нас називають це рашизм. Я не знаю, що це. І ось тут буде вам відповідь. Давайте з самого початку. Давайте з того, що ви порушили. Перший пункт. Будь ласка, поважайте наше право жити на нашій землі. Вийдіть з нашої території. Припиніть нас бомбити. Припиніть вбивати цивільне населення. Припиніть вбивати всю нашу інфраструктуру, енергетику, питну воду. Припиніть бомбування міст, сіл. Вбивати просто собак, котів, просто тварин. Палити ліси. Ось все це ви припиняєте, і тоді
ми вам скажемо, в якому форматі ми будемо дипломатично ставити крапку. Далі, будь ласка, «Українська правда», ось цей сектор. Добрий день, Володимир Олександрович. Доброго дня. Роман Кравець, «Українська правда». Хочу все-таки повернутися до головної теми нашої прес-конференції. Рік війни – це час для проміжних підсумків. І моє питання дещо особисте і складається з трьох компонентів. Перше, чи можете згадати ваш особистий найбільш страшний день і найбільш страшну ніч повномасштабної війни? Друге, ми всі люди, і ми всі можемо помилятися. На вашу думку, на вашу оцінку, яка ваша найбільша помилка за час повномасштабної війни? І третє, хто за час повномасштабної війни з числа вашої команди вас розчарував? Дякую. Дуже дякую. Давайте так, хто мене розчарував? Можна з цієї частини, бо я забув, чого ви почали. Вибачте, будь ласка. Напружений графік, трішки я зайнятий. А хто розчарував? Всі ті, хто поїхали 24-го числа. Всі ті, хто виїхали із Києва. Ті, хто виїжджали з міст, сіл, які повинні керувати державою або охороняти її. Битися за неї. Всі ці люди мене розчарували. Моя найбільша ошибка, моя найбільша помилка. Я не знаю, мені здається, їх було достатньо. Я не знаю. Я щоденно роблю, зранку до ночі я роблю вибір, і я жива людина, як би хто там не хотів. Ага. І тому я жива людина, і щоденно я, напевно, помиляюсь. Я впевнений в цьому. Я впевнений, що я помиляюсь. Головне, щоб у мене, як у президента, не було фатальних помилок, через які я гарант Конституції і гарант захисту держави можу її з вами втратити. Слава Богу, такої помилки не було. Слава Богу. І ще ви запитали, хто розчарував, помилка? Найскладніший день. Або найскладніший, або найстрашніший. Найстрашніший. Були, напевно, Буча. Напевно, те, що я побачив в момент, коли ми деокупували, було дуже страшно за те, що таке, що ми побачили реально, що диявол, він не десь там, він на землі. Напевно, це. Далі, будь ласка, японська телекомпанія NHK, а я поки попрошу колеги поважати своїх колег і обмежуватися все ж одним запитанням. Дякую. Thank you very much, Mr. President. My name is Adesu. Дякую, пане президенте, з японського телебачення. Наближається саміт Великої Сімки в травні в Японії. Чи ви розглядаєте можливість доєднатися до цього саміту? Тому що, власне, Японія лише єдина з країн Великої Сімки, ще, до речі, не приїхала до України. То яку роль відіграє Велика Сімка і саміт Великої Сімки за прискоренню допомоги? Дякую за запитання. Значить, що важливо? Ми маємо повну підтримку Великої Сімки, сьогодні головуюча Японія. За 40 хвилин тому став записувати, бо забуваю, з чого починається запитання, багато думок, відповідей і завдань. Тож, за 40 хвилин до нашої зустрічі у мене була розмова з Великої Сімки, Україна була запрошена, ми отримали велику підтримку. Частину цієї інформації, вона буде відкрита, трішечки зовсім, а потім все це закрите, що стосується того, яка підтримка потрібна Україні, і що Велика Сімка готова нам надати, там великий пакет буде підтримки і з Японії також. Я зосереджуюсь зараз у відповіді саме темою Японії. Я вдячний прем'єр-міністру
Він дуже зрозумілий. Він дуже прямий. Я у час війни зрозумів цінність таких людей. І там зрозуміла підтримка. Мені зрозуміла сума коштів, яку зараз прем'єр буде узгоджуватися, мені здається, з парламентом. Там у вас така інфраструктура погодження, виділення підтримки Україні. Точних деталей не пам'ятаю, але тим не менш, я впевнений в цьому, бо я відчуваю підтримку і меседжі ці отримав від Великої Сімки. Я був запрошений прем'єр-міністром в Японію. Це було раніше, по дипломатичних каналах ми отримали ці сигнали. Прем'єр-міністр Японії неодноразово був запрошений мною. І, якщо чесно, він підтримав приїзд. Я не знаю, коли це може статися. Він очікуваний гість. Японія очікувана в Україні держава. Японія зробила велику, повірте мені, підтримку Україні. І навіть, знаєте, як, яку роль зіграла Італія в ЄС в якийсь момент? І яку роль зіграла Японія в Великій Сімці? Я думаю, коли-небудь після завершення цієї війни ми зможемо більш детально проговорити, роль ця важлива і дуже міцна і позитивна, і я за це дуже вдячен. Далі, будь ласка, CDF, от в тому куті. Окей. З німецького телебачення, пане президенте, рік тому ви були, всі хотіли вас побачити. А зараз ви подорожуєте по всьому світу. То ви якось відчуваєте себе більш у безпеці, ви менш постали як ціль для Путіна? Мені здавалось завжди, що щодо думок Путіна німці більш інформовані, ніж я. Але тим не менш. А such question, sorry. То таке вже питання, anyway. Вибачайте. Що роблю я? Моє завдання як президента, лідера нашої держави, ні в коєму разі не зробити припущення навіть послаблення підтримки України. Я вважаю, що єдність, об'єднання світу – це головне моє завдання. Гарно я це роблю, не гарно, точно не сам, не один, але тим не менш. Є момент, спочатку був складний момент, ми показали, що так, і були жорсткі діалоги у мене з усіма, як офіційно, так і неофіційно. І це був такий момент. А потім, ну знаєте, а потім в океані буває ранок. І потім по-іншому всі побачили, що не просто так, що ми дійсно міцні, що ми це питання не просто, що ми десь накопичуємо зброю, вона нам потрібна, щоб вижити. Ми не воюємо, ми боремося за своє життя. І потім була така стадія, а потім було складно. І була втомленість. Початок, тому що всі люди, і це справедливо, справедливо для всіх. Всі люди, є свої внутрішні питання, виклики, проблеми, ціни, інфляційні хвилі, багато всього, енергетика, те, що Росія робила, криза через food security, через блокування моря, тощо. Багато різних криз. І люди є люди прості. І є ще своя кишеня. Так, є в серці підтримка України, але тут так, воно тут серце, ось воно де, але є ще тут кишені, є своя родина. І важливий момент донести всім, що це не наша війна, ми боремось за всіх вас. І ще, це не ця війна викликала кризу, це Росія спеціально робить кризу, щоб послабити вашу підтримку і звинуватити Україну. І моє завдання – робити все, щоб не послабилась підтримка світу для України.
І ще раз я підкреслюю, і я це робив не один. З нашою всією командою. З офісом, з Міністерством закордонних справ, з Кабміном, з усіма. З парламентом, з усіма, хто хотів це робити. І це дуже важливі моменти. А потім є момент, коли ти просто, ну, повинен бути вдячним світу за те, що тебе не кинули. І навіть ті, хто хотіли кинути, також не кинули. І це дуже важливий момент. Бути вдячним їм. І тепер у них всередині є свої виклики з суспільством. І я дуже хотів допомогти так само приїхати і підтримати цих людей. І це справедливо, абсолютно. Вони зробили багато. Я не знаю, скільки людей зберегла кожна з цих держав. І Німеччина. І Німеччина також зробила великий внесок. І фінансовий, в кошти Європейського Союзу, тощо, і в зброю, і танки. Подобається це комусь чи ні. І тому це факт. І я хотів це зробити, приїхати і, а вже ж, відкрити, чесно, нову сторінку для нас, наших можливостей. Air Defense, захист неба, літаки, танки, далекобійна зброя. Ось моє завдання, яке я повинен обговорювати тет-а-тет. Дякую. Далі БФМ, будь ласка. Центральний тут проход. Доброго вечора, пане президенте. Дякую, що приймаєте. Мануель Макрон, бо я журналістка з Франції. Так от, президент нещодавно сказав, що він хоче поразки Москви, але щоб їх не роздавили. Як це співвідноситься із вашою позицією по перемозі? І ви говорили про найгірший день війни для вас. А що... Яким днем ви найбільше пишаєтеся от з початку цієї війни? Еммануель, багато держав дійсно почали говорити про те, а що буде після поразки. Я вважаю, що інформаційно це на користь України. Що буде після поразки Москви, про те, що ви сказали? І це важливо, що віра держав, віра лідерів, а значить суспільств, бо вони завжди спираються на атмосферу в суспільстві, в своїй державі. Тобто це нам сигнал з вами, що більшість держав, принаймні Європи, так, вони вірять в перемогу України. Значить, в поразку Москви, ну, такий роблять висновок, так? І питання головне в тому, що ви сказали, а що буде тоді з Росією? Ви це маєте на увазі? Чесно, мені все одно. Чесно, я вважаю, що у них є своя держава, і вони повинні думати про свою державу, і якщо б вони думали про свою державу, не було б війни. Якщо вони були думали про свою свободу слова, демократію, економічні реформи, про своїх людей, щоб вони не були жебраками, щоб у них не було рабства і тощо, вони були би багатою державою, бо вони природня багата держава. Ось і все. Але на все це потрібен час. Потрібно думати. От як зараз ми з вами працюємо, думаємо. Коли нам думати про окупацію якоїсь держави? Ми думаємо про себе. Вижити, вибороти, побороти з вами, думали, як ковід побороти. Ви пам'ятаєте, це був великий виклик для всього світу. Тобто, коли всі держави адекватні думають, що зробити для свого суспільства, хтось думає, що таке ще зробити проти іншого. І тому це їх питання, їх історія, їх майбутнє. І я не думаю про це. Мені здається, в чому, я не хочу сказати, помиляються деякі лідери, ні, у кожного своя думка. Я вважаю, що
еліта, сам бізнес, який абсолютно справедливо санкціонований зараз, заблоковані рахунки або яхти, великий бізнес олігархічний або великий бізнес Російської Федерації, тобто їх бізнеси за кордоном, їх real estate, там, нерухомість, тощо, все це не до вподоби цим людям, які дуже багаті. І їх діти навчалися і там за кордоном, і це їх право. Але тепер всього цього у них немає, цього комфорту. Що у них є? У них є те, що залишається в Росії. Ви вважаєте, що вони дозволять, щоб було не одна Росія, а щоб було їх 20, 30, 40? Ви вважаєте, що вони будуть ділитися своїм бізнесом? Ви вважаєте, коли все заблоковано, ще раз підкреслюю, абсолютно справедливо за кордоном, що вони не будуть думати, що їм робити всередині, як зберегти всі ці капітали? Ми дуже багато думаємо про когось, чесно. Наші голови забиті іншою інформацією зайвою, а вони самі розберуться. Більш тиску, більш санкцій, більш ізоляції на Росію, і їх еліта буде думати, що їм таке зробити всередині держави, щоб з їх новою політикою, скажу так, хтось хотів сісти за стіл. Ми зацікавлені в цьому. Дякую. Може, російською запитання, телеканал Freedom? Доброго дня, Ксенія Барвіненко, телеканал Freedom. Питання буде українською. Прекрасно. Володимире Олександровичу, рівно рік тому, коли ми всі були шоковані тим, що почалася повномасштабна війна, всі закликали наших західних партнерів передати нам літаки «Закрите небо над Україною». Тоді казали, що це неможливо. Правда, і про леопарди казали, що це неможливо, але вони вже зараз заїхали в Україну. Про літаки зараз іде дискусія, і ми чуємо багато заяв. Три тижні тому президент США Джо Байден казав, що не передаватиме F-16 Україні. При цьому ми чуємо заяви від наших політиків, від наших міністрів, що ведеться діалог і рішення буде на користь України. Можете пояснити, що з F-16-ами, коли вони будуть і, може, не F-16, а F-22, може, щось новіше? Дякую. День перемоги. Закінчу відповідати французькій журналісті. Це мій щасливий день. Майбутній. Я думаю, для кожного українця і українки. А так, тепер до вас. Що стосується зброї. Дивіться, з самого початку так і є. Різна зброя натівського зразка або західного зразка у нас була в дефіциті. Скажу відверто, ми розуміємо, що її просто не було і не могло бути, бо ми країна, яка не в альянсі. Ми почали працювати над цим. Я вважаю, що велика перемога артилерія 155-го калібру, яка у нас з'явилась, а потім «Хаймерс» з'явилась, це був новий пейдж, реально нова сторінка цієї війни. Переможна сторінка. Дуже важливо, дуже вчасно і працююче влучно. Тому важливий момент. Броньована техніка, яка нам потрібно захистити наших людей. І вона різна. Різна БМП, БТР, ви розумієте, танки різного рівня. І зараз про танки навіть ніхто не хотів говорити. Так, ви абсолютно праві. А потім ми знайшли момент, ключ. І щось восени ми зробили. Щось дуже-дуже важливе. Де показали, що ми спроможні. Спроможні відвоювати свої землі. Це була дуже важлива деокупація Харківського регіону. А потім деокупація Херсонської області, Херсона. Це були дуже важливі кроки. Без цього у нас не було б успіху в інших нових видів зброї. Я думаю, що ніколи в Україні ніхто не уявляв, що у нас будуть патріоти. А тепер ми відкрили цю сторінку. В нас вірять, нам це потрібно. Нам допомагають.
танкова коаліція, ви знаєте про неї, багато держав вже підтримують, це довгий процес, на жаль, тут це єдине слабке місце, це терміни. Терміни – це втрати людей, і не дай Боже, багато людей, не дай Боже, багато наших оборонців. І тому пришвидшення постачання зброї, захист неба – це ППО. Це не тільки ППО, ви знаєте прекрасно, це різні різноманітні дрони, які борються проти інших дронів, ловці тощо. Я не говорю про концепцію морських. А також ми говоримо сьогодні про літаки, це частина ППО. І наші партнери, розуміючи це, що ми хочемо використовувати це як захист нашого неба, в кінці кінців інфраструктури і цивільного населення. І тому ми почали важливі кроки вперед. Моя зустріч з прем'єр-міністром Британії дає відповідь на питання, чи є в Україні шанс отримати високоякісні літаки. Ми відкриваємо тренування з Британією. Сьогодні була зустріч у мене з прем'єр-міністром Польщі Моравецьким. Ми відкриваємо можливість навчання на F-16. У нас є розмови, перемовини і реальне відчуття, що ще. Я не хочу говорити з якими, з трьома європейськими державами у нас буде можливість отримати ці навчання і літаки. Ви ж розумієте, так? Що диму без вогню не буває, тому навчання. Деякий термін для цього потрібен. Ми хочемо пришвидшити ці процеси, вони складні, але це і є комплексний захист неба. Дякую. Далі Financial Times, будь ласка, перший ряд по центру. По центру. Jillian Tett, Financial Times. Дуже коротеньке запитання. Ви згадали про мирну пропозицію Китаю, схвалили деякі її елементи, але там не згадано виведення російських військ з України. Зважаючи на погляди парламентарів, це можна вважати, що це мертвонароджена пропозиція? Ви сказали, що буде коротке питання. Питання коротке, коли на нього є коротка відповідь. Всюди, де є Китай, коротку відповідь складно знайти. Я не вважаю, що те, що Китай зробив, це пропозиція. Я вважаю, що суб'єктом і ініціатором будь-яких мирних ініціатив може бути тільки та держава, на території якої відбувається війна. Тому ми зробили свою пропозицію. Ми активні, ми запропонували формулу миру. Мені здається, що це був погляд Китаю. І важливий сигнал, що вони збираються брати участь в цій тематиці. Мені здається, це важливий сигнал. Поки що я сприймаю це як сигнал. Я не знаю, що буде далі. Це залежить від наступних кроків. Я хочу вірити, що Китай буде на боці справедливого миру. А це значить на нашому боці, скажу вам відверто. І для мене це важливо. Я дуже хочу вірити, що Китай не буде постачати зброю в Росії. І для мене це дуже важливо. Це пункт номер один. І я так живу, говорю і роблю все, щоби не допустити цього. Для нас дуже важливо, знаєте, краще там, де зараз Китай, ніж в обіймах з Російською Федерацією, тому що це нечесно, несправедливо. І це, якщо чесно, ризики, що це буде Третя світова. Так? І тому тут і питання в тому, ми повинні говорити тільки тоді, коли ми бачимо конкретні кроки. Зараз я побачив думку. Якщо там немає того змісту, який я для себе вважаю найголовнішим, це повага до територіальної цілісності, це значить виведення всіх російських військ,
то значить цей пункт нам не підходить в тому сенсі, в якому він зараз сформульований, якщо це так. Далі, будь ласка. Пане Карл Більд, прем'єр-міністр Швеції, чи маєте запитання? Не маєте запитання? Окей. Thank you. Then next, Anadolu Agency, please, here. Anadolu Agency, будь ласка. Дякую, пане президент. Можна на русском? Будь ласка. Если бы президент Турции Реджеп Тайип Эрдоган подготовил стол переговоров в Анкаре, и Путин ждал бы вас за этим столом, вы бы приняли такое предложение переговоров, чтобы остановиться боевых действий? А ви з турецького телебачення? Інформаційне агентство. Інформаційне агентство. Інформаційне агентство. Турецьке. Тільки що я розмовляв з Ердоганом до нашої прес-конференції. Ми непогано поговорили. Так, я висловив свої співчуття. Ви знаєте, що це велика трагедія і для нас. І одразу, коли президент звернувся до мене через землетрус, ми відправили наших фахівців, скільки потрібно. Я йому сказав, скільки вам потрібно. Ми стільки відправимо, ми так зробили, і ще вантажні літаки, і тощо. Тобто ми все це робили. Для нас це біль. Ми сприймаємо втрату людей, як воююча держава. Ми сприймаємо цей біль як свій. Я вдячен за ініціативи президента Ернагана, зернові тощо. Я знаю, що він робив для цього. Я знаю, як він допомагав з азовцями. І я вдячен за це. Ми змогли, ну, хлопців, яких могли стратити, повернути. Не всіх. Не всіх, на жаль. Він зробив. Ердоган зробив кілька речей важливих для України. Я за це вдячний. Він знає мою позицію щодо вашої того, що ви сказали. Я не сприймаю це. Він знає мою позицію, я звертався до нього. Ми про це говорили ще до війни. Я йому говорив, що посадіть Путіна за стіл. Я говорив багатьом. За стіл перемовин. Не можна допустити ризику повномасштабної війни. Він не зміг тоді це зробити. І не тільки він потужний. Не тільки він не зміг. А зараз він вважає, що він може. Зараз ми не можемо. Це не та вже людина. Там нема з ким, розумієте, говорити. Окей. Дякую. Далі, будь ласка, українські новини. Доброго дня, пане Володимире Сергій. Я, з вашого дозволу, трошки звернусь до внутрішньої кухні, бо я розумію, що міжнародно це вже переповнено, треба все обдумати і пересмислити. Щодо внутрішнього процесу. Як ми пам'ятаємо, у 2021 році РНБО ввела санкції щодо 100 українців так званого чорного списку США. Ну, тобто ті люди, які підпали там під санкції. Серед цих людей було дуже багато відомих бізнесменів, колишніх високопосадовців, але також не було деяких осіб, які фактично, в принципі, мали б там бути. Ну, зокрема, йде мова про такого посадовця, як Ставицький Едуард, да? Ну, зараз він Натан Розенберг. І от зрозуміло, що в 2015 році були введені США Мінфіном щодо нього санкції, але чомусь він до сих пір не потрапляє під ці санкції. І він, власне кажучи, я думаю, що ви також розумієте, що це за людина, і що... До кінця не розумію, скажіть. Що це за людина, його антиукраїнську діяльність, його переслідують наші українські правоохоронні органи. Про санкції я вже згадав. Просто таке питання, як можна пояснити, що на 9-му році війни, а на 2-му повномасштабної, такі люди, як з оточення Януковича, до сих пір мають бізнес в Україні, він не блокується, активи і не потрапляє до санкцій. І наступне, щодо кейсу, коротко. Давайте почекаємо, давайте з наступного. Давайте з цим розберемось, а потім вже з наступного. Перше, я
Чесно кажучи, не розумію, що це за людина. Зараз починаю розуміти, про кого ви говорите. Ми завжди вводили, якщо Сполучені Штати Америки пропонували нам пакет санкцій, ми вводили дзеркальні санкції, наскільки мені відомо. Якщо хтось викреслив когось із санкцій, ми повернемось до цього питання і виправимо. Якщо людина та, про яку ви кажете, винна, ми це зробимо дуже швидко. Це не є питання. Я маю на увазі, ви повинні зрозуміти, ми говоримо про сотні людей, зараз тисячі людей, які були санкціоновані РНБО. Я не можу знати про одну чи іншу людину. Якщо дійсно є, давайте, будь ласка, матеріали, немає з цим питань. Так. Мені... Богданова, я не знаю, хто це. Кейсу, так званого кейсу Резнікова-Буданова, да? Ну, тобто, ми пам'ятаємо, що відбулося і не відбулося. Ну, тобто, ви розумієте, да? Я хотів просто вас почути відповідь, що ж відбулося насправді. Ну. Поставте мені запитання, будь ласка. Скажіть, будь ласка, чи дійсно йшла розмова про те, щоб змінити міністра оборони Резнікова на іншу особу? Зокрема, називався як єдиний кандидат Кирило Буданів, але не змогли його призначити через певні особливості. Чи дійсно, які так... особливості? Те, що міністром оборони має бути тільки цивільна людина, а він як військова не підпадає цій категорії відповідно до закону. Чи дійсно були розмови у вас з Кирилом з цього приводу і з Олексієм Резніком з цього приводу? Дякую вам за запитання. Перше, в принципі, ті чи інші рішення, які я приймаю на ставки Верховного Головнокомандуюча, які стосуються особистості безпеки і оборони нашої держави, я публічно не обговорюю деякі рішення. Одне з таких рішень – це безпекова ситуація в деяких регіонах і в деяких інституціях, де у мене були думки не суто до цього міністерства, ще раз, а суто до інфраструктури, яка повинна забезпечувати нам безпеку. Посилити це військовими або розвідниками, або службовцями. Посилити це. Це стосується ситуації в деяких регіонах, які є прикордонними, скажімо так, прикордонні регіони, а також це стосується тимчасово окупованих контактних ліній з тимчасово окупованими територіями. І все. І в цьому режимі я обговорював це питання. Якщо б я хотів призначити міністром оборони нашого головного розвідника, ми би робили це виключно кроками українського законодавства. Дякую. Далі, будь ласка, I-24 News, Ізраїль, під краном. Thank you, Mr. President. Дякую, пане президенте. Щодо Ірану, минулого тижня йшлося про те, що ви сказали, що в Ірані, в Ізраїлі і в Україні є спільний ворог, іранський режим. Як допомагає Ізраїль Україні скоротити іранську військову допомогу Росії, можливо, якось військовим чином і так далі. І ось йшлося про удари Ізраїлю по іранській військовій інфраструктурі. Чи вони допомогли Україні? Дякую за запитання. Довгий час упродовж цієї війни я хотів підтримку з боку Ізраїлю не тільки від населення, вона велика, а й від лідерів їх політикуму, їх різних структур. Для мене це було дуже важливо, історично важливо. Україна має історично прекрасні відносини з країною Ізраїль. І у нас було багато різних розмов на різних рівнях. З різним керівництвом, публічних, непублічних, в різних форматах і на різних територіях, я так вам скажу. І було складно змінити позицію, тому що у Ізраїлі непроста ситуація з Росією, ви знаєте, з Іраном, Сірією тощо. І
Але я дуже хотів, щоб вони були не медіаторами в цій війні, а щоб вони обрали сторону. І я вже ж я дуже хотів, щоб сторону України, тому що навіть не уявляю, як Ізраїль може підтримувати війну. Держава, яка стільки років, десятків років у війні, як вони можуть це підтримувати? Тому я не уявляв для себе. І я хочу вам відповісти на ваше запитання. Я знаю всі відповіді на ваше запитання, але я не зможу вам їх дати. Я не можу підставити покращення відносин України і Ізраїля, які почались. Дякую. Далі, будь ласка, запитання SBS Австралія і наступне буде SBT Бразилія. G'day, Mr. President. Вітаю, пане президенте. Більшість союзників відкрили знову посольство в Києві. А Австралія має певні побоювання безпекові. Чи ви хотіли би, щоб австралійський посол повернувся до України, до Києва, і щоб це відобразилося на відносинах українсько-австралійських? Приємно мати справи з таким журналістом, на питання якого можна відповісти «так». Наступне, пане президенте. I'll be very happy. Really. I have relations with Australia. У мене є відносини з Австралією, і вони нам дуже допомагали. Very important thing. I had дуже важливо. Дуже великий був у нас дефіцит броньованої техніки. Це дуже важливе питання, і я би зараз не хотів усю інформацію надавати щодо того, скільки саме ми отримали від Австралії, але отримали, і це чудово. Саме тому я дуже хотів би з задоволенням потиснути руку посла Австралії. Повертайтеся, але на бушмастерах. Нам треба ще бушмастер. Далі, будь ласка, Бразилія. Mr. President, President Lula is trying to gather countries outside. Президент Лула намагається якимось чином посприяти, щоб сторони сіли за стіл переговорів. Чи ви говорили з ним про цю пропозицію? І ви знаєте, що Бразилія допомагала Україні з Іраном, але в них є свій підхід до постачання зброї, боєприпасів і санкцій. То чого ви очікуєте від Бразилії та інших латиноамериканських країн? І коли ви будете спілкуватися з президентом Лулою? Дуже дякую. Я запрошував президента, запрошував Україну. Я дуже зацікавлений з ним зустрітись. Я дуже зацікавлений, щоб він дав мені допомогу і майданчик, щоб Латинська Америка почула Україну. Я в цьому дуже зацікавлений. I really appreciate his. Я дуже дякую за деякі кроки по підтримці нашої суверенітету та територіальної цілісності з боку Бразилії. Це для нас дуже важливо, особливо зараз. І зараз я дійсно чекаю на нашу зустріч, тому що я дійсно хотів би зустрітися з ним віч на віч. Я думаю, що тоді він краще зрозуміє Україну. Дякую. Далі, будь ласка, от ВІПРО Нідерланди. Mr. President, thank you very much. Пане президенте, дуже дякую. По-перше, як ви думаєте, чи ви ще побачите президента Путіна в Гаазі, десь на суді? Чи от ви щойно зустрічалися з Марком Рюте, і ви говорили про постачання F-16? От ми чули, що наче українські пілоти будуть проходити підготовку на F-16, зокрема, і в Нідерландах. Чи то правильно, чи ні? Бачите, і перше питання, і друге питання дуже залежить від Марка Рюте.
і ситуацію в Гаагі. І ситуацію в Гаагі, і можливість постачання літаків. І тому я вважаю, що для України дуже важливо, що зараз у нас з Марком є особисті потужні відносини. Дуже хороші. Дякую. Можемо далі. Але з приводу того, що ви сказали спочатку, я так, а вже ж головне довести до кінця справу справедливості. І так не можна, вбиваючи таку кількість людей, перш за все цивільного населення. І просто так не можна без відповіді закінчити, як пропонують ті чи інші політичні пропозиції. Давайте знайдемо вихід із ситуації. Тобто, що значить вихід? Тобто, що сталося, коли вбито така кількість людей? Ну, це ж лідер Росії, лідер великої держави. І вони повинні бути відповідальними. Це ж не дитинка. Дитинка щось зламала, і можна пробачити. Так? А мені здається, є потім інший вік. Інший вік, коли треба за злочин відповідати. Відповідати перед законом, перед судом. А вже ж. Тобто жарти жартами, і дуже хочеться з попкорном це все побачити. Але якщо б це було весело. Бо це трагедія. Трагедія. Така кількість вбитого населення, вбитих людей. І тому за це треба відповідати. І я дуже вірю, що ця відповідь буде. Не використовую, на жаль, мікрофон. Коли було збито літак MH17, то пам'ятаєте, було чимало нідерландців на тому літаку. А чи є от спільна ціль, щоб президент Путін постав перед суддями, тому що голландське розслідування дізналося, що президент Путін приймав рішення про збиття того літака MH17, так само, як і він приймав рішення про вхід до України. І голландський репортер хотів передати вам ще фото про квітів біля цього літака. Я знаю, я отримую різні подарунки з різних країн. І завжди вони кажуть, що ми охоронці, і тому і Сергій завжди каже, що ви щось побачите після. От ми перевіримо, ми вам віддамо. Але щось ніколи воно до мене не доводить. Тож, дякую. Що стосується... Послухайте, в чому сила, я вважаю, Рюте? І в чому сила вашої системи? І в чому сила результату? А щодо того чи іншого суду, я вважаю, що Голландія, Марк, іноді нам здається, що ми про це сьогодні говорили, що справедливість дуже довго і дається такою силою і напруженням. Але що важливо і що мені подобається, ви доводите до кінця всі справи. І тому я дуже розраховую, як з MH17, і так само, як і з війною в Україні, що ми разом доведемо цю справу до суду і справедливого покарання. Далі, будь ласка, інформаційна агенція ЕФА, Іспанія. І поки ви чекаєте мікрофон, ми трошки можемо розбавити наше сіре тло. Зараз вже потемнішало і почали в різних містах Європи і світу підсвічувати українськими прапорами свої центральні споруди, різні міста. Я якраз під іспанську інформаційну агенцію можемо подивитися на Мадрид. Так, будь ласка, ваше запитання. It's Marcel Gascon from Spanish News Agency EFE. Я хотів би, щоб ви прокоментували іспанську підтримку. І вчора прем'єр-міністр Іспанії сказав, що він розгляне відправлення додаткової кількості танків. І яку роль може відіграти Іспанія у зближенні вашому із латиноамериканськими країнами?
Вчора у нас зустріч була, так, з прем'єром, з Педро? Вчора була, чи позавчора? Вчора у нас була зустріч з прем'єр-міністром Іспанії, з Педро Санчесом. Перш за все, я хочу сказати, що у нас було багато скепсису в Європі, і це правда щодо нашого кандидатства. Ми познайомились з Педро, він познайомився з Україною. Тут Україна, самі українці зіграли таку важливу роль. Він побачив нашу державу, він побачив, за що ми боремось, побачив, як ми змінюємось, що важливо. Він також побачив інституційно. Ми йшли паралельно війні, все одно всі фінансові інституції, банківська система, все працювало, всі інституції. І це дуже було добре, що з самого початку війни він тут був. Мені здається, в квітні місяці він приїжджав у час війни, один з перших. І ми знайшли відносини, і через нього, я вважаю, іспанське суспільство зрозуміло також більше Україну. А потім було ваше відношення Іспанії, саме вашого суспільства до наших вимушено переміщених осіб. І також, якщо я не помиляюсь, 164 або 165 тисяч українців знаходяться в Іспанії. Я вам вдячний за цей прихисток. Багато, це дуже багато людей. І він розуміє, за що ми боремось. Підтримує нас в ЄС. Я знаю, що він підтримує нас в безпековому союзі НАТО. Я знаю це. І я бачу, що Педро у нас особисті є відносини, і він буде допомагати. Він сказав так, що він збільшить кількість танків. Я, напевно, думаю, що це його все ж таки повноваження сказати, наскільки він збільшить. Ми говорили і про іншу техніку. Ми вдячні за те, що у нас до цього були з ним домовленості щодо посилення нашої системи протиповітряної оборони. Ми говорили про хоки, до нас вони їхали, і ще деяка амуніція, яка може посилити нашу армію. Також ми очікуємо від президента. Дякую. Далі, будь ласка, NBC, от в тому боці. Дякую, пане президенте. Минулого тижня президент Польщі сказав, що якщо б ця війна тримала ще один рік, то була б загроза вторгнення Росії в іншу країну. З огляду на те, як ви стримуєте російську навалу тут, чи це, як ви думаєте, чи це навіть теоретично можливо, щоб Росія вторглася в іншу країну, зокрема країну-члену НАТО? На жаль, так. Я вважаю, що це можливо. І це може статися. Чому? Я можу пояснити. Дивіться, президенту Путіну треба показувати успіх і перемоги. Успіх на полі бою в Україні не відбудеться. Масованого реваншу не вийде. Принаймні, ми будемо боротись. І якщо буде постачання, будемо більш сильними. Це перше. Тому йому потрібно буде показувати успіх. І всі розуміють, що він може бути там, де є слабке місце. І бажано, щоб це ще були ті держави, які до цього мали вплив ще з радянських часів, мали вплив Москви, і так само, де є ті чи інші негаразди, тобто ті чи інші вже конфлікти, ті чи інші сепаратні інституції. Ось що відбувається. І тут Молдова, ви знаєте приклад Молдови. Ви знаєте, що наша розвідка перехопила документ. Ви знаєте, що я відкрито про це сказав. І я привіз цю інформацію в ЄС. І я так само передав її, перш за все, в першу ж годину, коли я отримав цю інформацію, я передав її Майє Санду. І це дуже важливо. І там є докази, що вони хотіли змінити керівництво держави. Ось, а тепер давайте подумаємо, яким чином вони це можуть зробити. Як?
Де їх кордони з Молдовою? Я не бачу цих кордонів. Тобто буде висадка. Де вона може бути? Тобто ми говоримо атаку з Придністров'я або атаку Кишинєва. Тобто ось що відбувається. І вони можуть це робити і розвивати цей напрямок. Чому? Тому що, дивіться, через, я не пам'ятаю, коли було засідання, 9-го, 10 лютого було засідання в Брюсселі, так? Так, після цього зараз ми маємо з вами, це кінець лютого, так, 24 число. Їм знадобилось 2 тижні, щоб знайти іншу інформаційну атаку. Зараз вони вкидують, що ситуація на кордоні, на контактній лінії, так, Придністров'я і України, так, на цьому кордоні вони кажуть, ми бачимо, що там є якісь непорозуміння, ми бачимо, що там є постріли. І у нас є інформація, вони закидують цю інформацію зараз через медіа, що Україна збирається зайти на територію Трансністрія, так? Придністров'я, для чого це робиться? Вони чітко розуміють, що ми поважаємо територіальну цілісність Молдови. І ми вважаємо, що територія Придністров'я – це територія незалежної держави Молдова. І вони провокують постійно. В самому початку війни були. З території Придністров'я були постріли в нашу сторону. Вони хотіли, щоб ми зайшли. І я говорив, щоб Молдова думала про це і думала, як вирішити це питання. Це погана ситуація. Це було на початку війни. Вони діяли з різних сторін, провокували, інформаційна війна, гібридна війна і ось такі кроки. І тому я вважаю, що Росія буде добиватися якихось успіхів. Дивіться, ракета перетнула повітряний простір Румунії, ми знаємо з вами, так зайшла потім в Україну. Тобто вони постійно будуть робити такі кроки. Я вважаю, що це бажано попереджати такі можливості посиленням зброї, санкції, ну і всі відповідні кроки. У нас є якраз запитання, можливо, з цього регіону. Румунське національне телебачення, Romania National Television, під краном. Пане президенте, якщо після року війни, чи навіть більше, ви відчуєте, що солідарність в інших країнах може зменшуватися, чи можуть вони втомлюватися, то який меседж ви хотіли б сказати їм, чи передати їм? Дякую, пане президенте. Який меседж? Складно говорити про зменшення підтримки України, коли ви постійно показуєте, як все в синьо-жовтих кольорах в різних точках світу. І я вдячен за це. Не можна зменшувати такі кроки, не можна зменшувати вашу роботу. І ні в коєму разі не можна зменшувати підтримку України. Я хочу просто сказати вашим суспільствам, ви, напевно, познайомились з нашими людьми, бо дійсно прихистили велику кількість вимушено переміщених осіб, людей, жінок, дітей в більшості своїй. І, напевно, ви розумієте, що в більшості своїй вони хочуть повернутися. І допомагаючи Україні, ви допомагаючи всім їм. І якщо ви послабите цю підтримку, це підтримка ваша, вашої цілісності, вашого суверенітету. Зараз ми говорили про те, що ракета перетнула ваш повітряний простір. Що буде? Ви країна НАТО? Не дай Боже, ця ракета впаде у вас. Що буде робити НАТО? Їм прийдеться обирати, що їм робити. Зберегти єдність НАТО. Єдність, показати міцність. Або ні. І якщо показати міцність, треба буде шукати варіанти відповіді на це, ті чи інші. Я не вирішую це, ми не в НАТО. Але я хочу, щоб мій голос почули не країни НАТО, а суспільства країн НАТО. Саме ці люди, звичайні люди. Україна не має права впасти заради того, щоб зберегти
зберегти просто європейський континент від страшної глобальної війни. Я ще раз підкреслю, я вважаю, що Росія може піти тоді далі. І далі подивіться, які є держави, де вони хочуть мати вплив, де Радянський Союз мав вплив, де вони мали це як частину Радянського Союзу, де просто вони не мали це свою територію, але там були їх КГБ, або там стояла їх армія. Просто давайте проаналізуємо, де це може бути, і ви зрозумієте, це буде хаос. Допустити цього не можна. Далі, будь ласка, Суспільне. Глибоко. Дякую дуже за можливість дати запитання. Пане президенте, я впевнений, ви знаєте, що тисячі українських дітей були фактично викрадені, депортовані з окупованих територій, зі знищених міст. І це безпрецедентна ситуація, коли така кількість українських дітей, да будь-яких дітей, в іншій країні це, ну, насправді справжній жах, примусово би всиновлювалися або примусово би утримувалися в інтернатах. У мене питання і просте, і складне. Коли і як ми будемо повертати цих дітей? Чи зараз вже якісь кроки робляться? Що можна зробити за допомогою міжнародних організацій і наших партнерів? Дякую. Дякую. Силою забрати дітей ми не можемо, бо ми не можемо зайти на територію Російської Федерації. Силою забрати будь-яка інституція світу це не може, бо не мають мандат, про який я говорив, або не мають допуск, або немає бажання Росії їх пускати. Це відповідь, чи можемо ми зайти і забрати. Зараз – ні. Що можемо зробити ми? Тиснути. Як? Початок березня, один з таких кроків, United for Justice, буде конференція, саміт, такий конференція у Львові. Ми збираємося це зробити і будуть запрошені прокурор Хан, великий, багато лідерів, багато різних prosecutor institutions і міжнародних організацій. І там будуть говорити про всі можливості реакції і рішення. Там будуть трибунали щодо сексуального насильства, щодо викрадання дітей, щодо трибуналу агресії, тощо. Багато різних питань. І також щодо довкілля також. І багато різних речей. Це раз, що робиться. Друге, працює наш омбудсмен, працює наш координаційний центр. Дуже складно. Вони вважають, що вони нікого не вкрали. Вони вважають, що вони зробили прихисток дітям, які бігли від нацистів. Ну, ви розумієте? Ну, тобто, ну, ось так. А вже ж це буде вирішено. Діти все одно повернуться. Так чи інше, буде відповідальність за це. Поки що це все. З лідерами ми обговорюємо це питання. Важливо, що це стало одним із актуальних питань. Ми з усіма обговорюємо це. Більше і більше піднімається це питання. І на рівні Європейського Союзу обговорюємо з лідерами. Я думаю, що якщо гучніше буде це питання, ми будемо з вами, окрім дієвих кроків, але інформаційно, знаходити ці сім'ї, місця, міста, де наші діти, більше таких фактів і більше робити їх публічними. Це також може допомогти. Це не магістраль вирішення цього питання. Магістраль – це зрозуміло. Це в цілому вирішення питання окупації нашої держави. Без цього, так, щоб на 100% вирішити повернення дітей, так не буде. Тому глобальне закінчення війни – наша перемога, і діти повернуться. Діти повинні повернутися додому. Далі, будь ласка, ABC. Так, Айан. Дуже дякую. Дякую за цю можливість, пане президенте. Опитування громадської думки у США свідчать, що дедалі більше американців вважають, що США надає занадто велику підтримку Україні. Що би ви могли цим американцям сказати в річницю? Я хочу подякувати американцям. Хочу подякувати всім, до речі, американцям, які підтримують Україну. Конгресу,
президенту і телебаченню, журналістам і всім тим, хто нас підтримує. Тому відсотку, який, як ви сказали, збільшується американців, що я можу сказати? Я можу сказати тільки одне. Якщо вони не змінять свої думки, якщо вони нас не зрозуміють, якщо вони не будуть підтримувати Україну, вони втратять НАТО, вони втратять впливовість Сполучених Штатів Америки, вони втратять лідерські позиції, які абсолютно справедливі, які є у світі. І вони втратять державу, підтримку держави, в якій 40 мільйонів людей, в якій мільйони дітей. Невже американські діти інші, ніж наші? Невже американці не люблять те саме, що ми? Невже ми такі різні? Я впевнений, що ні. І тут треба іноді забувати. Я радий, що у нас є двопартійна підтримка, але іноді ми чуємо ці меседжі. Вони небезпечні. Тому, чому? Тому що політичні лідери, яких деякі з них, яких обирають люди, обирають на місцях. І якщо вони піднімають таку тему, вони повинні зрозуміти, що на них люди рівняються. Це їх виборці, вони рівняються, вони їх чують. І не можна бути такими необережними. Хто хоче Третю світову війну? Невже хочуть ризикнути? Америка ніколи не кине держави НАТО. Ніколи. І якщо станеться так, що Україна не витримає через ті чи інші думки, через послаблення тієї чи іншої допомоги, Росія прийде в держави НАТО. Так станеться. Вони прийдуть в Прибалтику. Вони зайдуть і захоплять Прибалтику. Так станеться. І тоді Сполучені Штати Америки будуть відправляти своїх синів і доньок, так, як відправляємо сьогодні ми своїх. І вони будуть воювати. Воювати, тому що це НАТО. І будуть гинути. Я не дай Боже, бо це горе. Це страшне горе. Да. Я бажаю Сполученим Штатам Америки тільки миру і підтримки України. Далі, будь ласка, TV4, Швеція. Thank you, Mr. President. Дякую, пане президенте. Я Андрій Шкрат з TV4. Дякую за вашу гостинність. Це я вперше до України приїхав, дуже приємні люди. Швеція вирішила надіслати більше танків, більше військової допомоги, танки «Леопарди», зокрема. Чи хотіли б ви щось сказати для моїх глядачів, для шведів сьогодні? Я хочу подякувати. Потужний пакет. You have to understand it. Так, вам треба це зрозуміти. Я хочу подякувати. І це правда. Я дякую Швеції. Я дякую, це потужний пакет підтримки. У нас прекрасні відносини зараз, просто реальні потужні відносини з лідерами Швеції на всіх рівнях. І у нас змістовні зустрічі і домовленості. І гарний візит прем'єр-міністра, дуже предметний. І є, ми наближаємось до дуже важливого рішення. Я знаю, і це дуже непросто, і тому я не хочу про це зараз говорити. Ми всі повинні підготуватись до таких рішень. Я хочу сказати тільки одне. Я вважаю, що ви молодці, що ви прийняли таке стратегічне рішення, що ви будете членами НАТО. І я знаю, що це правильно. І ви бачите, Путін об'єднав все ж таки багато держав, суспільства в цих державах, і вони тепер підтримують. Я радий за вас, я радий дуже щасливий за Фінляндію. І все це посилення в цілому НАТО, Альянсу. А що таке посилення НАТО? НАТО – це ж не посилення армії, це посилення безпеки.
І ось і все. І чому ми хочемо в цей альянс? Ми хочемо просто бути захищеними, допомагати іншим. Спільний захист. І ось і все. І тому я дуже радий. Я знаю, що там є деталі, є непрості моменти. Я скажу вам відверто, в цьому напрямку, там, де є у вас складнощі, поки що ви повинні знати, Україна також допомагає Швеції. Дякую. З Південної Кореї запитання JTBC, якщо я правильно вимовляю це. Thank you, Mr. President. Дякую, пане президенте. JTBC, Південна Корея. У мене одне запитання. Нещодавно генсек НАТО з Південною Кореєю говорив про прямі поставки зброї. Як щодо цього питання в Україні? Чи є якісь домовленості, рішення? Ми дивимося позитивно, якщо нам буде поставлятись зброя. Я скажу вам, що ми запрошували керівництво Південної Кореї в Україну. Ми готували приїзд нашого прем'єр-міністра також в Південну Корею. І це було в той момент, коли мені було дуже складно, я не міг виїжджати із України. Ми дуже зацікавлені в наших стосунках. Дуже зацікавлені у наших двосторонніх відносинах. Це дуже важливо для нас. І я гадаю, що ми можемо їх далі продовжувати. Ось це те, що я хотів сказати. Є деталі, які обговорюються з іншими країнами про вашу чудову країну. І я сподіваюся, що ви знайдете можливості Україні допомогти. Дуже вам дякую. Дякую. Канал Ради, будь ласка. Дякую, пане президенте. Перш за все, що цей рік ви з нами. Дуже часто ми в публічному просторі чуємо від початку повномасштабної війни певні прогнози, певну інформацію стосовно того, що той чи інший момент буде переламним, критичним, важливим. І я сумніваюся, що на ставці Верховного Головнокомандувача там теж оперують отакими поняттями, і сумніваюся, що ви з нами поділитеся ними, але хочу запитати, які шанси на те, що в цьому році Крим може бути повернено фізично, і в такому випадку, які шляхи бачить влада для реінтеграції окупованих територій з 2014 року? Дякую. Дуже дякую вам за запитання. Кожна людина в Україні дуже хоче, щоб кожен наступний крок був вирішальним, останнім, переможним. І дуже часто хтось не витримує, і емоційно про це спілкуючись офіційно з пресою, медійно, тощо, навіть представники держави на різному рівні. А це говорять, що ось якщо буде, ось за там якийсь там термін. Чому? Бо всі хочуть. Всі хочуть повернути всі території, бо всі живі люди. І іноді це помилково і не можна пробачати, але тим не менш, ну так хочеться перемогти. Чому? Тому що ну ми так заслужили цього. Ну так хочеться, щоб закінчилась війна, бо ми так хочемо миру. Ну так хочеться все повернути, повернути людей. Ну бо така Україна, так хочеться. Розумієте? Хочеться, щоб живі були військові, додому повернулись, щоб просто життя повернулось. Цього замало. Замало цих емоцій. Замало хотіти просто емоційно один раз сказати, два, три, мало. Треба працювати. І тому, відповідаючи на терміни і кроки, я можу вам сказати тільки одне. Все залежить від нас. Я також дякую вам, що ми всі тут, абсолютно, весь цей рік.
І ми всі тут разом. І від нас всіх це залежить. Є військові кроки. Ми до них готуємось. Ми готові морально. Ми готуємось технічно. Зброєю, посиленням, формуванням бригад наступу різної категорії і різного характеру. Відправляємо людей на навчання, не тільки в Україні, ви знаєте, на майданчиках інших держав, тому що зброя іншого зразку, і ми повинні бути готові. А далі будуть відповідні, справедливі деокупаційні кроки. І дай Бог нам, щоб вони були вдалі. Все. Далі BBC, будь ласка. З перший ряд. Пане президенте, ви чітко показали, що ви вірите в те, що може Україна перемогти в цьому році, зважаючи на підтримку, яка надходить. Але якщо, наприклад, перемоги не станеться і подібну зустріч доведеться проводити, як сьогоднішню, то, на вашу думку, чому б цієї перемоги не могло статися? І хотів би дуже попросити вас англійською відповісти, якщо можна. Можу. Запитання. Якщо до 24 лютого наступного року перемоги не буде, то, на вашу думку, яка буде причина відсутності цієї перемоги, якщо так станеться? Найважливіше – це єдність, тому що єдність – це важливе дещо для підтримки. Навіть якщо недостатньо зброї, набоїв, снарядів, то ми, звісно, можемо програти, але тут головне в тому, що ми втрачатимемо наших людей. І для нашої країни це буде ще одним викликом. Найбільша проблема, яка може статися, це ось ця слабкість всередині країни. Я навіть не хочу думати про таке, що наступного року, в 24 лютого, ми будемо в такій же ситуації, як зараз. Це було б жахливо. Я не хочу про таке думати. І ви теж забудьте все те, що ви сказали. Нам треба бути впевненими. Ми партнери. Ви з Британії? Дякую вам дуже. Ми переможемо. Далі запитання, будь ласка, від... Where our aircraft Typhoon? Де наші літаки Typhoon? Please ask. Запитайтеся у мого друга Ріші. Далі від китайських журналістів запитання, будь ласка, Фенікс Сателайт. Пане президенте, ви казали, що ви вдячні за відкритість, то я буду відкритою з вами. Я гадаю, що Україні і Росії потрібно якомога більше країн-союзників. А що би можна було сказати щодо країн, які віддалені від України, такі як Південноафриканська Республіка, тощо? Що можна було б їм сказати, щоб вони стали на ваш бік? Я вже погано чую. Що було запитання? Є країни, які геополітично віддалені від України, як, наприклад, Китай, Індія. Сказали, що Китай віддалений, так? Так. Окей. І Південна Африка. Що плануєте, що хочете з ними робити? Що я планую з ними зробити? Як схиляти їх на наш бік? А, окей. Перш за все, я планую зустрітися з Сі Цзіньпіном. І вважаю, що це буде на користь
нашим державам і безпеці у світі. У нас з Китаєм великий товарообіг. Питання не тільки в війні, питання в тому, що ми держави, які зацікавлені в тому, щоб зберегти економічні відносини. А наскільки мені відомо, Китай поважає територіальну цілісність. Історично поважає територіальну цілісність, а значить повинен зробити все, щоб Російська Федерація вийшла з нашої території. Бо в цьому і є повага суверенітету і територіальної цілісності. Ви згодні зі мною, що це правильно? Yes? That's great. That's very good. Чудово. Soft. Це дуже добре. Forward. Це такий хороший, повільний крок. Одне одного розуміємо. Бачите, я починаю наші вже з вами публічні дипломатичні відносини. Я вважаю, що не можна вбивати живих людей. Ви погоджуєтесь зі мною? Не можна вбивати цивільних людей. Ви погоджуєтесь? Я вважаю, що не можна окупувати ядерну станцію. Це небезпечно для всього світу. Китай погоджується? Can you say that China agree? Можете сказати, що Китай погоджується, будь ласка? І я вважаю, що треба поважати статут ООН і міжнародне право. Ви погоджуєтесь? Це говорить про те, що Китай підтримує формулу миру України. Ви погоджуєтесь? You see? We have so many common issues. Бачите, дуже багато у нас спільних поглядів. Нам треба поговорити з вами без інших учасників. Thank you so much. Давайте далі запитання от від Аргентини. Може, пан журналіст скаже, чи ця країна теж геополітично віддалена? Hello, thank you, Mr. President. Вітаю, дякую, пане президенте. Ну що ж, не буду питатись про селфі, може тоді краще про ексклюзивне інтерв'ю. Ви багато казали, що ця війна не тільки про територію, а про різні світосприйняття, різні цінності. От, з огляду на ці відмінності, як ви думаєте, яку роль відіграють південноамериканські країни? Мексика, Венесуела, адже в них є певні зв'язки з Росією. От, і тут уряд одне, а суспільство трошки інше відіграє роль. То яке місце посідають ці країни? І чи є якась конкретна підтримка, яку ви очікуєте від цих країн? Дякую за запитання. Я, в принципі, сьогодні вже частково відповідав на питання Південної Америки. Ми дуже зацікавлені в стосунках. Ми зацікавлені в тому розумінні дійсно того, що відбувається в Україні. Велику інформаційну хвилю піднімала Російська Федерація, маючи історичні зв'язки з Радянським Союзом на території держав Південної Америки. Ми в цьому зацікавлені, щоб просто ви знали правду. Різне суспільство. Я впевнений, однакові цінності, про це ми також сьогодні вже говорили. Не хочу повторювати. Треба говорити. Говорити, Україна повинна з усіма державами сьогодні, які не бажають Україні смерті, знищення людей, територій тощо. Я вважаю, що ми повинні говорити. І я думаю, ми всі зацікавлені в безпеці у світі. І тому що і так дуже багато природних викликів. Ви ж бачите, що відбувається. І тому ми повинні думати, як зберегти людей, зберегти довкілля, зберегти планету цю для наших майбутніх поколінь. Але в останню чергу ми повинні думати, як
окупувати, як штучно робити агресивні кроки, щоб робити війну. І в цьому, так, і щоб створювати військову війну, військові конфлікти тощо. І тому ми в цьому точно на одній стороні. Я просто дуже хочу, щоб ми знали одне одного. Нам не вистачає нашому дипломатичному корпусу посольств, кількості посольств. Ми не всюди, на жаль, були представлені раніше на всіх тих континентах, про які ми сьогодні так багато говоримо. Не випадково говоримо так багато. Це відповідь на ваше запитання, яку роль? Важливу, пріоритетну роль. І так і є. Ми вважаємо вас рівними. Ми вважаємо вас пріоритетними в відносинах з Україною. Ми можемо бути корисними. Ми можемо думати не тільки про безпеку. Після закінчення цієї війни ми повинні говорити про саме про речі, які потрібні вашому бізнесу, вашим людям, в чому ви можете економічно зацікавленими бути. Далі, будь ласка, запитання від Reuters в тому куті. Доброго дня, Макс Гундер, Reuters. На даний момент Сполучені Штати ще не дали Україні способи далекого ураження, які Україна просила, такі як ATACMS. Наскільки це ускладнює деокупацію українських територій, про яку ви говорили в цьому році? Дякую вам за запитання. У мене була така, знаєте, велика-велика відверта розмова із Сполученими Штатами Америки, із країнами Європейського Союзу. Це одна із причин, чому я був і в ЄС, і в Британії, Сполучені Штати. Вони детально знають, вони не уявляють. Так дійсно складно знати просто з інформаційного простору, що відбувається, наприклад, в Херсоні. Які були кроки деокупації, куди пішли 40 тисяч людей, і чому їх схід з їх боку тепер більш потужніший і наступає на нас, куди ділися ці люди. Вони не знають деталі, що, наприклад, ворог, він вийшов, біг, ми витиснули його так з одного берегу, він перейшов на інший берег, поставив там зброю, яка б'є по нас, по цивільному населенню. І все це складно, треба роз'яснювати, що далекобійна зброя – це захист цивільного населення. Тому що уявлені багатьох держав, навіть які дуже глибоко з нами і стратегічні партнери, в уявлення постачання ATACMS або такої потужної зброї, ми, до речі, домовились з Британією. До речі, ми домовились. Інший вид, але далекобійна зброя. Але тим не менш, треба було багато нам всім працювати. Тому що уявлення, що Україні потрібна далекобійна зброя, щоб бити по Росії. І цей наратив розповсюджують різні інституції. Вони не тільки в Росії, завдяки телеграм-каналам тощо, а вони інституційно в багатьох столицях світу. Я не знаю, для чого це робиться. Десь це інформаційна політика Росії, дезінформація, хвиля чергова, яку вони запускають. А десь це внутрішні побоювання, що Україні не можна надавати F-16, ATACMS тощо, тому що вона буде бити по Російської Федерації. Так ось я вам говорю ще раз публічно. Ми працюємо дуже потужно над тим, щоб люди зрозуміли, Росія поставила спеціально на таку відстань свою зброю на нашій території, на нашій тимчасово окупованій території, щоб вбивати цивільне населення. І нам треба вражати ці цілі, захищаючи наших людей. Вражати ці цілі, ту їх зброю, яка знаходиться на нашій території. Ми захищаємо цивільне населення. У нас є Херсон. Я дуже довго пояснював Херсон. Я говорив про береги, я говорив про деталі, про вулиці, про кількість населення, що це прекрасне місто, там жило біля 500 тисяч людей до цього вторгнення, а потім, коли ми деокупували, люди були щасливі, було 85 тисяч, ми нарахували людей, 85 тисяч залишилось. Хтось силою депортований, про це говорили, хтось вбитий, знаходили
могили хтось поїхав з нашої держави. І коли ми деокупували, за тиждень було плюс кілька тисяч людей. Люди почали повертатися. Що зробила Росія? Поставила зброю на нашій території і била з того берегу, била. Знала, що наша зброя туди не може дістати. І вони били, просто вбивали цивільне населення. І менше 80 тисяч. Людей вбивали, і вони їхали, зрозуміло, вони бояться. Вб'ють куди? По людях, по автобусних станціях, електрика, питна вода, газові магістралі, тощо. Ось що відбувається. В лікарню піти, вони б'ють по лікарнях, по школах. Ось що відбувається. І ці речі складно знайти, таку інформацію. І ці речі, навіть якщо ти читаєш, ви ж самі знаєте, скільки всього, скільки спаму, окрім правдивої інформації, скільки спаму, і тому людина, кожна людина, та чи інша, той чи інший лідер, вони читають, їм доповідають, так, розвідка, але тим не менш, їм доповідають, можна в це вірити, можна не вірити, потрібна емоція. Люди потрібно, щоб вони зрозуміли це і отримали від нас, від України, правду. Тому так потрібно говорити з Африкою, так потрібно говорити з Латинською Америкою, по різних питаннях, і так потрібно говорити з Америкою, з Європейським Союзом, щоб нам далі давали далекобійну зброю. І це дійсно виклик, і ще більший виклик aircraft, літаки, ще більше, але треба тиснути і говорити. Окей. Дякую, будь ласка, п'ятий канал по центру в кінці. Пане президенте, дякую за можливість поставити питання п'ятому каналу, каналу, який ще з квітня, 4 квітня вимкнули з цифрового етеру разом з еспресо та прямими. І наразі ми не маємо можливість повноцінно мовити, так само, як і наші колеги, це сотні медійників. Але моє питання в тому, що рік тому у січні, коли США та НАТО попереджали про повномасштабне вторгнення росіян, ви закликали українців тримати холодну голову і зберігати холодну голову, не піддаватись на провокації. Чи шкодуєте ви про це своє звернення, про те, що жодного нападу не буде? І чи вбачаєте ви персональну відповідальність за те, що громадяни належним чином не були повідомлені про реальні загрози? Чи вбачаєте ви проблему, можливо, у вашому оточенні, які, можливо, применшували загрозу? І яке покарання, зокрема, на вашу думку, має понести екс-голова СБУ та ваш друг дитинства Іван Баканов? Чи дійсно нині він перебуває в Україні? Колего, зупиніться, будь ласка, вже вистачить запитань. І чи ви погоджуєтеся з тезою, що, зокрема, через також СБУ? Дякую за вашу доповідь. Дуже приємно. Мені здавалося, що я тут був з 24 числа. Нікуди не дівся. І мені здається, це важливо, що ми не втратили державу. І так, це завдяки народу України. І завдяки нашим Збройним силам. Напевно, і завдяки трошки мені, якби вам це неприємно було чути. Так вважають багато людей. А вже ж не всі. І я ніякий не герой. Але, напевно, я хоч щось зробив. Раз ми тут, в деокупованому Києві, в деокупованих багатьох містах нашої держави. Напевно, я щось зробив. У нас є натівська зброя. І ми боремось, а не підписуємо зрадницькі договори, мінські умови і тощо. Напевне, вам це не дуже приємно чути, але тим не менш я вам вдячний за те, що ви є. І я знаю, що ви будете, і це прекрасно. Але в чому зміст? В тому, що ми переможемо. Ось таким же ж, який є президент. А от з тим, що от було, ми не перемогли. Ось така моя відповідь. Дякую. Дякую нашим військовим, оборонцям, журналістам різним. І дуже добре, що вас показують по телебаченню. І дуже гарно, що, незважаючи на ті чи інші звинувачення, що я президент України, знищив російську присутність в парламенті України, знищив російські телеканали в Україні,
знищив олігархів. Вибачте, один з них – власник вашого каналу. Давайте наступне запитання. Латвійський телеканал, будь ласка, теж по центру в кінці. Дуже дякую, Latvian Television. Mr. President, we in the Baltic Пане президенте, країни Балтії і Латвія, звичайно, чудово розуміють, що Україна б'ється і за нас. І ми дуже дякуємо за це. Але ви також згадали, що Росія може бути зацікавлена у атаках на країни-члени НАТО. Тож, після цього дуже складного року, і з огляду на ваш досвід, що б ви могли порекомендувати країнам Балтії? Як жити у цей час, незважаючи на те, що ми країни-члени НАТО, та тим не менш, в нас є кордони з Росією, і ми постійно отримуємо загрози. Перше, я дякую від перших днів за ту підтримку, яку країни Балтії надавали Україні. Ви знаєте, що від самих перших днів окупації, навіть ще до того, ми отримали, ми мали дуже важливі розмови і рішення від країн Балтії, бо ви знаєте, що я зустрічався з Гітаносом Наусєдою, це президентом Литви, я також зустрічався із Латвією, і з Естонією, всі країни знаходилися на нашому боку. І від самого початку, я коли кажу від самого початку, то я маю на увазі від 2014 року. Тож дуже важливо, що ми маємо таких стратегічних, добрих друзів, і це дуже важливо. Що ж я можу порекомендувати? Ми, як українці, ми завжди пам'ятатимемо підтримку, яку ви надавали. Звичайно, ми будемо разом з вами. Хочу побажати вам миру, щоб ми залишалися сильними. Я чудово знаю, що ви ніколи не будете, ви не залишитесь наодинці. Хтось сказав, що Балтійські країни Балтії – це маленькі країни. Можливо, маленькі за територію, але великі як нації. Дякую дуже. Від ТВП. І якщо можна, президентові змінити радіосистему для перекладу. Можна? Можна. Добрий день, Томаш і другого польського телевізіння. Два короткі питання. У вас є форма міра. Ми вже її знаємо, і ми знаємо, що це умови, щоб взагалі почати говорити з Росією. Але ми знаємо, що Росія поки не хоче взагалі реагувати на це. Як далеко треба йти, щоб заставити Росію сісти за столом? Чи це треба тільки відстранити російських військових з території України, чи треба ще щось далі, наприклад, не знаю, українські танки у Москві. І друга річ, якщо можна, тут вот представники телевидения з багатьох держав, здесь все время є зараз українці, які чекають мирного неба, щоб ви вот всім своїм родакам сказали, наприклад, вот в таких державах, як Германія, Румунія, Польща, Великобританія, Іспанія. Дякую. Щоб я сказав о Польщі? Ні. Своїм братцям, українцям, які живуть за кордоном. А, нашим там переселенцям, так. Ну, спочатку ви говорили про чи інші перемовини. Я вважаю, що в даній ситуації, ну, про це ми сьогодні вже говорили, мені здається, ми починаємо повторюватись, але тим не менш, ми повинні бути сильними, щоб бути сильними в будь-яких перемовинах Україна повинна бути сильними на полі бою. Тоді ви можете дійсно дійти до миру справедливого на умовах цивілізованого світу. Мені здається, це найголовніше. Якщо ти відступаєш, якщо тебе окупували, тебе принижують, це Росія вже робила, коли вони дійшли до Києва, коли вони окупували нашу державу, і вони це робили. Ви бачили, як вони себе вели, вони ставили якісь умови, вони катували людей. Ось і все. То ми знаємо результат, коли вони сильні, а ми окуповані. Ось і все. Тому я вважаю, що важливо бути сильним на полі бою, тоді будеш сильним в перемовинах. Ось і все. Давайте дійдемо до цього. Давайте деокупуємо по максимуму, що ми можемо. Це для нас важливо. Ми будемо більш сильними. Це перша. Друга частина
Друга частина, що я можу сказати нашим українцям, що я хочу. Окей. Окей. Щось відбувається у мене тут. Що сказати без громадян України, які сьогодні знаходяться за кордоном? Наша держава не може бути потужною. Без вас, шановні українці, я хочу вам сказати при всій любові, але ви, при всій любові до всіх держав, які дали такий прихисток для вас, пам'ятайте, ви українці, ви не румуни, не поляки, не німці. При всій любові до цих держав і великої поваги, вони дійсно багато, багато для нас зробили і підтримують вас. Але я хочу, щоб ви знали, що коли ви зможете, я б дуже хотів, щоб ви повернулись. Я зараз не кличу вас. Це, перш за все, безпека. Думайте про неї, і це ваша особиста думка і ваш вибір. Але головне, щоб ви знали, що для нас ви такі самі українці, ми чекаємо точно на повернення до нормального життя після перемоги. Повертайтесь, тому що треба відновлювати нашу прекрасну державу, бо вона для людей, для всіх людей, для тих, хто зараз тут, хто боронить державу, хто захищає її, і для тих, хто вимушено виїхав тимчасово. Українці ви не завжди, це точно, хоч і виїхали тимчасово. Шановні колеги, прес-конференція наближається до завершення. Два запитання ще зможемо почути. Давайте обозріватель і далі ми Україна останнє будемо. Дуже дякую за можливість задати запитання. Доброго дня, пане президенте. Питання щодо гарантій безпеки для України, про які ми говорили на початку. Нещодавно пан Андрій Єрмак сказав, що ось-ось вже на часі ми зможемо отримати, затвердити гарантії безпеки. Ріші Сунак сказав, що сподівається до липня будуть вони затверджені, і Великобританія готова бути цим гарантом. Які ще є країни і які терміни для України принципові до закінчення війни чи після, як сказав Столтенберг? Дякую. Дуже дякую. Ми хотіли би мати гарантії безпеки на шляху до НАТО. Ми не знаємо, коли Україна буде там. Це залежить сьогодні не від України. Україна продемонструвала свою потужність, продемонструвала її як на полі бою, так і в соціумі, який максимально підтримує цей геополітичний курс. Що стосується викликів на шляху до Альянсу, ми хочемо мати гарантії безпеки. З якими державами ми про це говоримо? З Європейським Союзом. Ми говоримо про це з Великобританією. Ми говоримо про це з Сполученими Штатами Америки. Поки що це коло, з ким ми обговорювали це запитання. Коли це може статися, я не можу вам сказати. Так, будь ласка, ми Україна. Пане президенте, ми сьогодні вже говорили з вами про вкрадене дитинство. І хотілося, останнє питання про особисте, про тих, хто в серці, про родину. Цей рік він змінив життя для мільйонів родин, і, певно, і вашу родину в життя її теж змінилося. Перша леді, її вже міжнародні оглядачі називають, вона є образом такої боротьби жіночної, і голос завдяки її виступам чують зараз на всіх міжнародних майданчиках. І мені от просто, я впевнена, що і всім українцям дуже цікаво, як оці 365 днів повномасштабного вторгнення Росії змінили вашу родину, ваші стосунки з вашими самими близькими. Якщо можна, це останнє питання, мені здається, про особисте хотілося б почути. Найскладніше? Найостанніше і найскладніше. Я їх люблю. Безумовно, свою дружину. Мої діти, головні люди для мене. Не часто бачу. Батьки. Їх зовсім не бачу. А дружиною пишаюсь дуже сильно. Вважаю, що вона
робить все заради, я просто розумію, що вона за людина, заради дітей і держави. Ну, хотілося б, щоб трішки заради мене, а вже ж, я так вже жартую. В серці, вони всі є в серці. І я, бачите, я вам сказав чесно, що це буде найскладніше. І тому не можу нормально вам відповісти. Головне їх не підвести. Головне, щоб моїми дітьми, щоб мої діти пишалися мною. І я радий, що вони в Україні, що вони навчаються в українських вузах. Це дуже важливо для президента держави, колишнього або сьогоднішнього, коли ти проти воюючої держави, щоб твої діти були тут, бо держава тут, бо гинуть тут хлопці і дівчата. І дуже важливо, щоб твої діти були тут і твоя дружина. І я не можу їм наказати бути тут. Головне, щоб вони були такими людьми. Я пишаю, що мені так нескінченно повезло з сім'єю, з державою. Дякую. Шановні колеги, бачу, що ще... я бачу ще багато піднятих табличок. На жаль, 2,5 години майже не вистачило нам, щоб відповісти на всі ваші запитання. Але це був дуже складний тиждень. Сьогодні був дуже складний день. І колись ми мусимо завершувати. Нехай це буде зараз. Тому дякую всім.